Hello, friends. I am glad to see you. Рада вас вітати. Тож ми з вами вже знаємо назви шкільних речей. Вміємо розказати про шкільні речі, які перед нами. Вміємо поставити запитання і відповісти на нього. А сьогодні ми навчимося ще й ці шкільні речі рахувати. Тож, давайте починати. Let's start. Для початку давайте пограємо в гру. Let's play the game. Ця гра відгадайка. Я сховала якусь шкільну річ, якийсь предмет. Ваше завдання – відгадати, що це за предмет, ставлячи запитання. Наприклад, давайте з вами разом спробуємо. I have got something. У мене щось є. What is it? What is it? Що ж це? Ставимо запитання. Is it a... No, it isn't. No, it isn't. Наступне. Is it a? No, it isn't. No, it isn't. Is it a? Yes, it is. Yes. It is. I have got something. What is it? What is it? No, it isn't. No, it isn't. Is. No, it isn't. No, it isn't. Yes, it is. Yes, it is. I have got something. What is it? What is it? Yes, it is. Yes, it is. Як я вам і обіцяла, сьогодні ми будемо вчитися рахувати предмети. А скажіть, будь ласка, що нам допомагає рахувати? Звичайно, це цифри. Сьогодні ми познайомимося із першими 6 цифрами. Але для того, щоб вірно промовляти англійські назви, давайте спочатку потренуємо нашого містера язичка, який живе у нашому ротику. Тож, одного разу містер язичок виглянув у віконце. На вулиці було темно і страшно. Але у темноті він почув, як кукає сова. Сова казала «у». Тренуйтеся разом зі мною. У, у, у. Містер язичок вирішив передражнити сову, але він не боявся її, він навіть посміхався. Тому він спочатку витягнув свої губки трубочкою, наче хотів сказати «у», як сова. А потім посміхнувся. І вийшло «у, у, у». У-у-у-у-у-у-у. Потренувалися? Добре, рухаємося далі. Потім містер язичок захотів навести лад у своїй оселі. Для цього він почав вибивати пил зі свого дивану. Він казав «Т-т-т-т-т».
Т. Давайте спробуйте і ви так, щоб пил вилітав із ротика. Т. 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 Молодці! Далі ми згадуємо з вами про англійських мух, пам'ятаєте? Українські мухи кажуть с, с, с. Англійські мухи показують кінчик язичка ось так. І намагаються казати так само, як і українські, але у них виходить с, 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 с. Давайте разом. С, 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 с. Далі він побачив англійських собак. Англійські собаки не такі страшні, як українські, пам'ятаєте? І коли язичок промовляє так само, як і англійські собаки, він не тремтить. Давайте потренуємось українські. Р-р-р-р. Язичок тремтить ось так в ротику. Р-р-р-р. Англійські собаки ричать інакше. Язичок починаємо як українські, але піднімаємо його догори і виходить. Вже не тремтить язичок. Давайте разом. Добре. Далі. Містер Язичок подивився на це все, на цих мух, собак, сову. Так здивувався, каже довгий звук. О, о, о. Потім він побачив не просто сову, а філіна. Філін також сидів на гілці і казав ф, в, ф, в. Тренуємося. Ф, в. Ще раз. Ф, в. Так. А під дерево пробігало кошеня. І цього кошеня язичок вирішив покликати. Кс, кс, кс. Добре. Ми з вами добре потренували нашого містра язичка. І тепер він готовий вивчити англійські цифри. Яка йде найперша цифра, ви знаєте? Так, це цифра 1. Щоб правильно сказати 1 англійською, спочатку нам потрібно згадати, як показував сову наш містер язичок. Витягував губки трубочкою, а потім посміхався. Ва, ва, ва. Тому що саме з цього звуку починається цифра 1. 1. 1. 1 англійською. One. Тепер ви. Так. One. Це 1. Для наступної цифри, а яка йде після 1? Звичайно, це цифра 2. Для наступної цифри ми повинні згадати, як він прибирався вдома. Т, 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 т. Тому що саме з цього звуку починається цифра two. Two. Рахуємо разом. One, two. Тепер ви. Ще раз. Наступна цифра досить складна, і багато хто її промовляє не зовсім вірно. Тож зверніть увагу і промовляйте кожен звук правильно. Наступна цифра – це цифра 3. А в англійській мові, щоб її правильно вимовити, потрібно згадати дві вправи, які промовляв наш містер язичок. Спочатку це англійська муха, пам'ятаєте? С, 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 с. А потім англійська собачка. Р, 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 р. Тепер нам потрібно їх з'єднати і продовжити довгим звуком і. І виходить три. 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 Не забувайте про язичок. Цифра 3 англійська починається з язичка. Три. Три. Three.
Рахуємо разом. One, two, three. Тепер ви. Язички. Three. Ще раз самі. За цифрою три йде цифра чотири. Так, щоб правильно вимовити цифру чотири, нам потрібно згадати, як містер Язичок здивувався, коли все це побачив. Так, він казав о, о. А чотири англійською буде four, four, four. Тренуйтеся разом зі мною. Four. Добре, рахуємо разом. One, two, three, four. Тепер ви. Ще раз самі. Наступна цифра. Цифра 5. Щоб правильно вимовити 5, згадайте, як казав філін на гілці. Він казав ф-в, ф-в, ф-в. Але поки він це казав, він почав казати ф і вколовся об гостру гілку. Сказав ай і закінчив в. І вийшло файв, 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 файв. Цифра 5 англійською. Файв. Також є вираз. Дай мені 5. Give me 5. А ну-ка давайте ви разом до екрану. Give me 5. 5. 5. 5. Давайте порахуємо разом. 1 2 3 4 5. Тепер ви. Чудово! І остання цифра на сьогодні, але зовсім не остання в англійській мові, це цифра 6. Цифра 6, щоб правильно її вимовити англійською, згадаємо, як містер Язичок кликав котика на вулиці. Кс, кс, кс. Цим звуком завершується цифра, назва цифри, бо цифра називається «сікс». Six. Six. Цифра six. Шість. Повторюйте разом зі мною. Six. Six. Добре. Рахуємо разом. One. Two. Three. Four. Five. Six. Six. Тепер ви самі. Well done! Чудова робота! Now let's practice. Listen and repeat. Давайте потренуємося. Слухайте та повторюйте за інтерактивною програмою. 1 2 3
4, 5, 6. Now let's play the game. А тепер пограємо у гру. Ваше завдання – listen and point. Послухайте та покажіть вірну відповідь. Listen and point. 5 5 5 4 4 4 6 6 6 1 1 1 3 3 3 2 2 2 Excellent! Hooray! І наостанок попрацюємо у друкованих зошитах. Open, please, your workbooks at the page 19. Відкрийте, будь ласка, друковані зошити на сторінці 19. Тут наше завдання – count and write the number. Порахуйте та запишіть вірну цифру. Я буду казати вам команду count, please, що означає порахуй, будь ласка, і називатиму шкільні речі, які ми зараз будемо рахувати. Тож, будь ласка, уважно дивіться на малюнок. Count, please, pens. Порахуйте, будь ласка, ручки. One, two, three. Three pens. Три ручки. Тому ми сюди написали цю цифру. Three. Three pens. Наступна команда. Count, please, bags. One bag. Count, please, tables. Count, please, chairs. Count, please, pencil cases. Count, please, books. Count, please, pencils.
six pencils. Now complete this page. Тепер завершуйте цю сторінку. Тож сьогодні ми з вами вивчили цифри до 6 і навчились рахувати шкільні речі. Вдома ви ще маєте змогу додатково вімкнути інтерактивну програму, послухати, повторити та пограти в гру. А на сьогодні все. The lesson is over. Goodbye!